дивися на нову плачку. Так. Це посилка із нової плачки. Так, це посилку ми сьогодні забрали від Розетки. Отримали наш конструктор. Так, відкриваємо. Так. О, тут у нас мій перший гоночний автомобіль. Вік дітей 1.5-3 роки. Лего Дупло. Так. Так. От як все добре заклеєно. Так. Давай. Відкриваємо. Далі. Достаємо. Дивися, машинка. Машина в нас є. І інші деталі. Деталі в нас запаковані в індивідуальній упаковці. Ось так. Ось гонщики наші, дівчинка-водій і хлопчик. І декілька деталей. Ми також це все відкриваємо. Основа лего. І дістаємо. Я вигорну. Так. Одна рука пара. Ось така буде в нас гоночна машина. Так. Кабіна. Так. Кабіна. Ні, хлопці ходять, а дівчинка пасажир. Це, мабуть, тут має бути. Фари задні. Деталь кузова. Лего, як завжди, кубики складаються дуже добре і дуже просто. А я хочу деталь приціпити. А ось так сюди її став. Бачиш, так як на малюнку. Кулачком зверху. Так. О, є. Так. Так. Ось сюди. Так, став, а потім зверху водіїв посадиш. Так, тепер водії. Спочатку водії, а потім дах. Водії дивляться вперед, коли їдуть, так? І дах. Ось готовий наш перший гоночний автомобіль Лего Дупло.